Пліч-о-пліч з Радою Європи найближчі 2 роки у Кам'янському підписали меморандум про співпрацю між Офісом Ради Європи в Україні та міськрадою. Працюватимуть над проєктом «Бюджет участі діти». Це експериментальна розробка, за якою саме діти впливатимуть на розвиток своїх шкіл. Представники Ради Європи ділитимуться своїм досвідом та напрацюваннями, а от кам'янчани кластимуть утямок. Подробиці в наступному сюжеті. 3 школи, 180 тисяч гривень – європейські стандарти. Влада Кам'янського звернулася до Ради Європи в Україні, щоб та допомогла втілити пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Європейці не відмовили. В цьому році ми вперше запустили проєкт «Бюджет участі діти». Значить, гуманітарний департамент, ми провели предварительну роботу, вибрали 3 школи. Голова Ради і плюс консультанти, експерти, вони проходили вже це, ну, іменно по школьній тематиці. Ми хочемо просто услышати якісь від них предложення. Якщо треба, соответственно, прислушаємося. Да? Правила такі ж, як і в традиційному бюджеті участі. Тільки ідейники тепер не дорослі, а учні 7-11 класів. Весь проєкт ґрунтуватиметься на європейських стандартах. Школярі розроблятимуть свій задум. Це може бути новий спортмайданчик на території школи чи зона для гри в шахи. Потім їхні проєкти перевірятимуть у міськраді та відправлятимуть на електронне голосування. Обирати переможців зможуть учні, починаючи з 5 класу. Це мають бути проекти, продукти яких безпосередньо, а не опосередковано направлені саме на учнів. Це не можуть бути там утеплення школи, або заміна вікон, або дах, або підвал, чи щось. Оце те, що опосередковано. Це можуть бути там зони відпочинку, якісь там класи, якісь їхні зони, де вони проводять там вільний час. Представники Ради Європи кажуть, протягом проєкту дітей ще й вчитимуть. Буде максимум практики. Ми запропонуємо найкращі приклади досвіду запровадження подібних проєктів громадянської шкільної участі. Все буде виконуватися згідно зі стандартами Ради Європи. Наші пропозиції, рекомендації будуть допомагати протягом всього процесу, починаючи від участі і залучення дітей до процесу прийняття рішення, вибору проєктів під фінансування, голосування та запровадження. Влада Кам'янського і представники Ради Європи сходяться на думці, що в дітей необхідно розвивати активну громадянську позицію, а школи – саме ті осередки, де це можна зробити легше за все. Ми раніше працювали над впровадженням подібних проєктів як в інших містах України, так і в країнах Європи – Франція, Португалія, Польща. Кам'янське – це перше місто в Україні, яке підписало меморандум з Радою Європи на муніципальному рівні. Меморандум з Радою Європи міськрада Кам'янського підписала на 2 роки. Реалізація проєкту «Бюджет участі діти» стартує вже 1 вересня. Якщо він буде успішним, то з 2022-го вже всі учні міста зможуть взяти участь у розбудові своїх шкіл. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».